Зараз правила виборів такі, що вони допомагають олігархам мати свою більшість в парламенті, мати свого президента, і в них це виходить. Ми пропонуємо встановити правила, які би допомагали людям своїх представників у більшості провести у Верховну Раду і потім поставити президента. Олігархи дуже не хочуть цих правил, і це рішення блокується в парламенті. 6 вересня, десь о 9:30, всіх уклінно запрошуємо під Верховну Раду України на площу Конституції, вулицю Грушевського. Нам треба встановити нові правила виборів для людей, а не для олігархів.